ЕРА. Разом підсумовуємо День перегонів в Україні. У 29 містах України відбувся другий тур місцевих виборів. Зокрема, міських голів обирали у столиці та 18 обласних центрах – Вінниці, Луцьку, Дніпропетровську, Житомирі, Ужгороді, Запоріжжі, Івано-Франківську, Кіровограді, Львові, Миколаєві, Полтаві, Рівному, Сумах, Херсоні, Хмельницькому, Черкасах, Чернівцях і Чернігові. Також перегони відбулися у 10 містах обласного значення – Дніпродзержинську, Кривому Розі, Нікополі, Павлограді, Краматорську, Бердянську, Мелітополі, Білій Церкві, Кременчуці, Сіверсько-Донецькому. Офіційні результати другого туру виборів мають оголосити не пізніше 20 листопада. Явка у другому турі виборів міських голів по Україні склала 34%, повідомляє громадська мережа «Опора». У Києві, за даними КМДА, майже 28,5%. У столиці лідирує Віталій Кличко. За нього в середньому, за даними різних екзитполів, проголосувало близько 70% киян. За його опонента Борислава Березу – 30%. Львівську міську раду очолить за попередніми результатами Андрій Садовий. У нього понад 60% голосів виборців. У той час, як другий кандидат на цю посаду, Руслан Кошулинський набрав менше 40. У Дніпропетровську найбільш суперечлива ситуація. Різні екзитполи дають різні результати. За одними підрахунками переможець зі значним відривом Борис Філатов. За іншими перемагає його опонент Олександр Вілкул. Крісло мера Запоріжжя, за попередніми даними, сяде Володимир Буряк. Івано-Франківськ – Руслан Марцинків, а Луцьку – Микола Романюк. У Сумах, як і по усій країні, явка була рекордно низькою. Водночас порушення, які б могли вплинути на результати волевиявлення, ані спостерігачі, ані члени комісії не зафіксували. Нагадаємо, що у другий тур виборів вийшли чинний міський голова, кандидат від ВУ «Батьківщина» Олександр Лисенко та кандидат від «Волі народу» Анатолій Єпіфанов. Всі дільниці відкрилися цього разу вчасно, проблем не було. Бо ми всі останні три дні займалися тільки тим, щоб відкрити вчасно дільниці. Загалом на території міста Суми несуть службу по забезпеченню виборчого процесу та правопорядку близько 500 працівників міліції. Серед них це є і піші патрулі, є і автопатрулі. На теперішній час до Сумського відділу поліції сьогодні не надходило повідомлень на теперішній час щодо порушень виборчого процесу. Підвезення виборців, фотографування бюлетенів та неточності у списках – основні порушення у другому турі місцевих виборів в Україні. Роботі спостерігачів перешкоджали на одній з дільниць у Дніпропетровську, повідомляють у громадянській мережі «Опора». Також там на низці дільниць зафіксували фотографування бюлетенів у кабіні для голосування. В Полтаві правоохоронці затримали пенсіонерів, які нібито кинули в урну не один, а два бюлетені. Заповнені протоколи, закриті виборчі урни та перешкоджання журналістам зафіксували «Опора» і у Кіровограді. Натомість без особливих порушень вибори пройшли у столиці. Проте на одній із дільниць спостерігачі зафіксували видачу двох бюлетенів одному громадянину. А на Київщині виборцям не вистачило бюлетенів. Загалом близько 40 тисяч правоохоронців забезпечували порядок у другому турі місцевих виборів. Перші обличчя держави – одні з перших на виборчих дільницях. До обіду виконати свій громадянський обов'язок прийшли чимало високопосадовців. Більшість з них голосували у столиці. Дехто у супроводі родини, хтось до місця голосування прийшов сам. Докладніше про волевиявлення VIP-виборців. Дивіться далі. Столична дільниця номер 588. Київський будинок офіцерів. Місце голосування президентської родини. Глава держави у супроводі дружини. У кабінці довго не затримувався, майже одразу вийшов та спільно із дружиною вкинув бюлетень в урну для голосування. Ініційований мною процес децентралізації передбачає якраз передачу значної частини владних повноважень до міських голів і місцевих рад. Вже зараз зміни до податкового і бюджетного кодексу перерозподілили фінансовий ресурс, який так потрібен країні, місцевій владі. І саме тому так багато залежить від вибору громадян. Спікер парламенту Володимир Гройсман спільно із дружиною голосував у Вінниці. Каже, свій голос віддав за кандидата, який принесе позитивні зміни у рідне місто. Зараз ми переходимо до більш стратегічних завдань, більш глобальних, але я переконаний в тому, що ці завдання є абсолютно реальними і можуть бути реалізовані у всіх сферах – і в освіті, і в охороні здоров'я, і в розвитку міського середовища, міського транспорту.
А ось голосування одного із фаворитів мерських перегонів столиці не обійшлося без несподіванок. Як тільки Віталій Кличко увійшов на дільницю, до урн для голосування вибігла напівоголена дівчина і почала вигукувати в бік мера «Стоп сутенер». Сам Кличко, хоч і не очікував появи оголеної дівчини, відреагував стримано та дещо жартівливо. Ми вирішили ще раз трошки зробити шоу. Гарна дівчина. Я не встиг дійсно побачити, наскільки гарна, але чому ні, якщо вона хоче презентувати себе, хай презентує. Борислав Береза, інший претендент на посаду столичного градоначальника, прийшов на вибори сам. Каже, не так хвилюється за результати виборів, як за сам перебіг волевиявлення. Я обеспокоен того, что киевляне достаточно безразлично относятся к тому, кто будет управлять городом. И зачастую сначала кто-то не ходит на выборы и не выбирает власть. А затем власть просто-напросто не игнорирует мнение избирателей. Незадоволений низькою явкою виборців і прем'єр Арсеній Яценюк. Він голосував спільно із дружиною за місцем реєстрації в столиці. Відсутність людей на дільницях пояснює низькою інформованістю людей про проведення другого туру виборів мерів міст. У столиці на крісло очільника міста претендують Віталій Кличко та Борислав Береза. Як проходило волевиявлення киян, бачили наші журналісти. Киянка пані Віра на вибори прийшла разом із чоловіком. Жінка розповідає, пам'ятає часи, коли на дільницях було людно. Нинішнє небажання більшості голосувати пояснює просто – люди стомились від брехні. Однак, як і всі, продовжує вірити у світле майбутнє. Щоб був порядок, щоб було спокійствие, мир, щоб всі жили в дружбі. І кожен розумів, що він щось хоче зробити для своєї країни, а ми – для України. Безкоштовна медицина, якісна освіта та розвинена інфраструктура – за це й голосують кияни. Для більшості ці вибори – крок на зустріч змінам. Багато фальсифікацій, але коли багато людей одночасно свою волю висловлює, то все-таки вона якось доходить. Перше, я чекаю від того, що порядок буде і в Києві, і в Україні. Дисциплін. І, ну, к сожалению, я вже в такому возрасті, що я хотів би стабільності. Щоб я знав і був уверен, що завтра буде, що сьогодні і післязавтра. Я пам'ятаю, я давно голосую здесь, і пам'ятаю ситуацію, коли тут багато людей було, ціла черга, було настроєння, була радість в толпі. Люди знали, що йдуть на вибори, народ розвели один раз. Ну і люди вже просто як протест не хочуть голосувати. Виборчі дільниці у столиці відкрились вчасно та без порушень. Активно голосували у всіх районах міста. Втім, у порівнянні з попереднім туром явка людей була значно нижчою. Ми відкрилися 8:00. У нас все пройшло успішно, нету ніяких нарушень. Комісія працює добре. На даний момент у нас проголосували около 50 чоловік виборців. Я думаю, що все успішно пройде. Ми закроємося, посчитаємося і здадимося, все буде добре. Офіційні результати виборів щодо Києва у ЦВК планують оголосити не раніше 16 листопада. Кількість обстрілів у зоні АТО з боку бойовиків збільшилася. За минулу добу зафіксували 37 атак, що завдали бандформування по українським позиціям, 30 з яких відбувалися після заходу сонця. За інформацією адміністрації президента, внаслідок бойових дій загинув армієць, ще 8 поранено неподалік Донецького аеропорту. У цьому районі, неподалік Авдіївки, було найбільш гаряче. Там за останні 24 години зафіксували 23 ворожі збройні провокації, зокрема з використанням мінометів. З кулеметів і гранатометів найманці гатили поблизу селища Луганського, що на Донеччині. Також чинили провокації неподалік Горлівки, Мар'їнки і Красногорівки. Бік останньої працювала ворожа реактивна артилерія. Однак, за попередніми даними, ані мирні квартали, ані позиції сил АТО бойовики не зачепили. На Луганському напрямку противник зі стрілецької зброї вів вогонь по українським позиціям під станицею Луганською, а з крупнокаліберних кулеметів неподалік Попасної. На Маріупольському напрямку під Широкіним працювали ворожі снайпери. У Генштабі попередили, в разі ескалації конфлікту артилерію, яку відвели від лінії розмежування, повернуть на позиції для оборони. Тим часом президент у соцмережі повідомив, що з полону бойовиків звільнили двох співробітників Служби надзвичайних ситуацій України. За даними СБУ, операцію провели за участі спостерігачів ОБСЄ на нейтральній території за принципом обміну заручників 2 на 2.
Розслідування терактів, що відбулися у Парижі в п'ятницю, триває. У Бельгії затримали 7 осіб, причетних до терактів у Франції. Про це повідомляють іноземні ЗМІ з посиланням на бельгійських чиновників. Також встановлені імена 3 підозрюваних терористів-смертників, причетних до серії терактів у Парижі, що відбулися у ніч на 14 листопада. За інформацією, яку розмістив у соцмережі депутат національних зборів Франції Жорж П'єр, їхні ім'я – Абдулабак Б, Ахмад Ал-Мохамед та Омар Мостефа. Їхні паспорти знайшли на місцях терактів. Крім того, суд, медексперти встановили, в атаках брали участь 2 підлітки, яким було від 15 до 18 років. Також французькі правоохоронці повідомили, що у передмісті Франції знайшли 2 машини, в одній з яких була зброя. Автівки, ймовірно, використовували терористи. Тим часом у МВС Франції повідомляють, вже ідентифікували 103 тіла жертв катастрофи. Постраждалі громадяни 12 країн – Алжиру, Бельгії, Великобританії, Чилі, Марокко, Португалії, Румунії, Іспанії, Швеції, Тунісу, США і Франції. Внаслідок спецоперації силовики вбили 8 бойовиків. Відповідальність за теракти офіційно взяли на себе представники групування ІДІЛ. Нині триває розслідування. Свою допомогу у слідчих діях надасть Америка. Обіцяє надіслати у Францію групу співробітників ФБР. Молимося за Париж. 13 листопада у столиці Франції внаслідок серії атак терористів загинуло близько 130 мирних жителів, ще 300 поранено. Україні оголошено надзвичайний стан. Заклади освіти та харчування не працюють. Подробиці цієї трагедії далі у нашому матеріалі. Родина Сьюзен Монік й досі не може стримати сліз, розповідають, цієї страшної ночі не змогли зв'язати з рідними, які мешкають у самісінькому центрі Парижу. Однак, на щастя, зв'язок вдалося відновити. Почувши голос батьків, Сьюзен не могла вимовити ані слова. Нині жінка мешкає в столиці, вшанувати пам'ять земляків прийшла разом із дітьми. Я думаю, що всі французи з ними, і треба все в місті справитися з цим. Ну, звісно, слів немає. Криваві події тієї страшної ночі розпочались одночасно у декількох районах міста. Перші вибухи прогриміли біля стадіону «Стад де Франс». Згодом на рок-концерті у театрі «Батаклан» терористи захопили заручників. Унаслідок терористичних актів загинуло 129 людей, ще 300 поранено. Президент Франції Франсуа Олан заявив, країна готова до боротьби. Ми будемо вести брутальну боротьбу, тому що терористи, які здатні на такі жахливі речі, повинні знати, що матимуть справу з повною рішучості Францією, з єдиною Францією. Чужий біль не залишає байдужим нікого. У всьому світі вшановують пам'ять загиблих під час терактів у Франції. Люди несуть квіти, запалюють свічки та читають молитви. І це величезне горе для всієї Франції, напевно, для всього світу, тому що постає питання безпеки, постає питання того, чи ми застраховані в Україні, в Німеччині, в Росії, де завгодно, застраховані від таких дій. Якщо ми раніше планували відпочинок на наступний рік, то зараз невідомо, чи ми зможемо кудись поїхати, тому що насправді страшно з дитиною кудись їхати, чи це в якомусь готелі, як це було в Єгипті, розстріляли мирних туристів чи просто перехожих на вулиці, тобто немає абсолютно ніякої впевненості в завтрашньому дні. Наразі авіасполучення до Парижу призупинено. Україні оголошено триденну жалобу. Країни Європи не мають після терактів в Парижі рівняти усіх біженців з терористами і змінювати політику щодо мігрантів. Про це заявив президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер під час саміту Великої Двадцятки у Туреччині. Дипломат не бачить потреби скасовувати узгоджені домовленості з країнами-членами ЄС щодо розподілу між ними біженців. Натомість вирішення проблеми країни Двадцятки вбачають у посиленні ефективності контролю зовнішніх кордонів. На дводенний саміт в Анталію прибули майже всі лідери країн Великої Двадцятки, в тому числі канцлер Німеччини Ангела Меркель, президенти Росії Володимир Путін і США Барак Обама. Глави Америки та Росії близько півгодини спілкувалися в кулуарах. Деякі ЗМІ повідомляють, що мова йшла про конфлікт на сході України та в Сирії. Щодо останньої дійшли згоди, що країні необхідна політична трансформація, на чолі якої стоятимуть сирійці. Цьому переходу передуватимуть переговори за посередництво ООН і припинення вогню. Конфлікт на Близькому Сході – одна з запланованих тем для обговорення на саміті. Серед іншого, лідери країн Великої Двадцятки говоритимуть про боротьбу з тероризмом, міграційну кризу та кліматичні зміни. Однак найважливіше питання – серія терактів у Франції, через яку президент країни Франсуа Оланд не прибув на саміт.
Слід відрізняти різні категорії людей, які їдуть в Європу. Одних, які вчинили теракти у Парижі, не можна рівняти з реальними біженцями і тими, хто дійсно шукає притулку. Вони роблять це з вагомих причин. Я бачу труднощі, але не бачу підстав змінювати підхід. Країни Великої Двадцятки мають продемонструвати спільність у боротьбі проти тероризму. Я раджу усім лідерам Великої Двадцятки сконцентрувати і об'єднати дії проти ІДІЛ. Це угрупування є реальним ворогом вільного світу. Далі у нашому ефірі дивіться спільний спецпроект радіо та телекомпанії «Ера. Вертикаль влади», присвячений другому туру місцевих виборів в Україні. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Побачимось.